перевірка справності систем, вентиляція та декілька маніпуляцій із важелями. Так, на режим роботи у літній час переводять котельню на вулиці Березовського у Рівному. Змушені ми були зупинитися, відбулися переключення по тепловим мережам, по тепловим пунктам, після чого котельня переключається всередині мережі на літній режим. Ну, що туди входить? Це включається літній насос. Котли самі працюють трошечки в іншому режимі і працює вона в іншому температурному графіку. Після того, як налаштування відбулися, включається мережевий насос, налагоджується гідравлічний режим і приступаємо безпосередньо до розпилу котлів. Сьогодні зранку працівники котельні вже відключили від теплопостачання усі 120 будинків, які вона обслуговує. Зараз цей котел підігріває для них лише воду. Коли всі підготовчі роботи на мережах, на будинках виконані, созванюємося, приходять хлопці, доповідають, що все добре, виконується вже розпал котла. Після чого, от зараз ми розпалимо, і хлопці ще додатково обійдуть, перевірять і самі будинки, можливо, десь не дотримує засувка чи ще якісь проблеми, і перевірять обладнання ЦТП, насоси. В будинках, які обслуговують котельні по Буковинській, Князя Володимира, Дворецькій та Березовського, гаряча вода буде упродовж усього дня, вимикатимуть її лише на ніч. В усі інші багатоповерхівки обласного центру гарячу воду подаватимуть погодинно вранці та ввечері. Гаряча вода від сьогодні буде подаватися згідно графіку. Деякі об'єкти будуть подаватися з 6 години ранку до 24 години ранку, тобто практично цілодобово. Окремі житлові будинки будуть отримувати гарячу воду по графіку з 6 години ранку до 9 і вечором з 17 до 23. Відступати від графіка подачі гарячої води можуть лише на час профілактичних робіт. Є ряд об'єктів, зокрема по заміні теплових мереж, де нам допомагає місцеве самоврядування. І буде таке, напевно, що нам прийдеться відійти від цього графіку і подачі гарячої води, коли будуть мінятися магістральні трубопроводи. Але це, я думаю, що десь почнемо ці роботи вже після поминальної неділі, десь по поступленню матеріалів, тобто десь вже на початку травня. Опублікувати детальний аналіз своєї роботи упродовж минулого опалювального періоду в Рівне теплоенерго обіцяють за декілька тижнів. А вже зараз констатують наявність боргу населення на суму 147 мільйонів гривень та ще 129 мільйонів гривень, які тепловики не отримали у якості монетизації пільг від держави. Роман Сверида, Валерій Мартинюк. Новини ЮА Рівне.